У 12-му турі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Івано-Франківське Прикарпаття на домашньому стадіоні обіграло Стрийську Скалу. Господарі розпочали активніше. З першого ударом головою перевірив пильність воротаря Ігор Худоб'як. Слідом Ярослав Конкольняк зі штрафного загострив ситуацію. Після кількох небезпечних моментів в штрафному майданчику стрийської команди під кінець першої півгодини гри рахунок був відкритий. Після майстерної подачі Веприка влучним ударом відзначився Ігор Худоб'як 1-0. У першому таймі голів більше не було. Після перерви ініціативою також володіли господарі. Її втілив у результат на 53-й хвилині Ігор Худоб'як, записавши на свій рахунок дубль у цьому матчі. До кінця гри гості зі Стрия майже не мали нагоди забити. Однак нереалізованих прикарпаттям шансів довести рахунок до розгромного було чимало. Після 12-го туру Івано-Франківська команда на другій сходинці турнірної таблиці другої ліги. Попереду тільки волочиський Агробізнес. Наступну гру Прикарпаття зіграє в третьому турі Кубка України. Уже цієї середи на домашньому стадіоні івано-франківці прийматимуть Карпати зі Львова. Початок гри о 18-й годині на стадіоні «Рух».